Я от хочу про риторику поговорити, в принципі, не тільки про цей конкретний меседж від пана Кулеби, а загалом, які лунають до міжнародної спільноти останнім часом з уст української влади, про з Генасамблеї ООН з останньої сесії, так, чули спіч президента, от, Дмитро Кулеба, він зараз так часто з різними заявами виступає. Не можу сказати, що, можливо, це не про реальність, та, всі оці заяви, але чи готова чути це сьогодні від України, Європейський Союз, НАТО, Генасамблея ООН. Чи не занадто різко ми сьогодні змінюємо свою дипломатичну мову? Дивіться, я думав, що насправді вони, ці заяви, вони так, вони є різкими, але мали бути більш конкретними. В Європейському Союзі, так, звичайно, не подобається те, що, про що йдеться, але все ж таки є група країн Європейського Союзу, які є союзниками України, і представники яких, там, та сама Литва, наприклад, да, вони про що говорять? Але це не лідери Європейського Союзу. Вони не лідери, але насправді це можливість сформувати думку. Тобто, якщо були б конкретні пропозиції України, наприклад, про що мова? Про те, що не формуються стимули для України. І, до речі, це сприймається з розумінням от серед в цих країнах, які є друзями України, або в групах євродепутатів, які теж там приязно ставляться до України. Ми, ну, від тої самої Німеччини є такі депутати. І вони, якщо тут треба виходити з конкретними пропозиціями, що так і так, за, от, за просування в цьому напрямку, лобіюємо для України от там такі стимули. Тобто приблизно так, як було, є приклад цьому. Як підписувалася асоціація з Європейським Союзом у 2017 році, да? Як це відбувалося? Там були позиції, які треба було виконати, там 144 ці позиції. І от вони виконані, і тоді це, і тоді там відбувається відповідний там процес, да? Тобто от вони, і тоді було прийнято. Зараз поки що відповіді немає. І тому, в принципі, міністр закордонних справ, можливо, має сенс говорити про це. І те саме в Генасамблеї ООН. Вірно, да, можна говорити і треба говорити про там певну імпотентність цієї структури, але крім цього, треба говорити про необхідність її реформування і, зокрема, про те, не просто там зазначати, що от є країна, навіть не називаючи її, є країна, яка може блокувати все в Раді безпеки ООН, замість того, аби і не виходити з пропозиціями про реформування ООН, і про які треба говорити на всіх майданчиках. Про те, що ми пропонуємо там викинути Російську Федерацію із Ради безпеки, переформатувати взагалі роботи Ради безпеки наскільки ООН. Наскільки визначальне і наше слово, да, як країни, наскільки ми суб'єктні, і наскільки з нами рахуються, що можуть взяти до уваги? Тоді теж, якщо не говорити, взагалі не будуть рахуватися. А позиція України, вона буде прийнята до уваги, однозначно. Але якщо цього не робиться, а просто висловлюється незадоволення, оце набагато гірше. Коли немає відповідних пропозицій, які би треба було зробити. Тим більше, що насправді є сили, які готові приймати ці пропозиції. Там, в Європейському Союзі просувати рішення про необхідність, принаймні, там, хоч на якомусь рівні, але лобіювати про те, що до України необхідні стимули. Тобто, стимули, які... це гроші чи що Україні? Стимули – це і гроші, і там, конкретні рішення по інтеграції. Да? Тобто, це є. Тобто, але це треба зазначати, а не просто говорити, що там не той Брюссель, не та річка Ельба. До речі, чому Ельба, блін, чому на Рейн, да, там він ближче до Брюсселя. Угу. Тому тут от саме в цьому питанні. Саміт України ЄС, який відбудеться 12 жовтня, чи відкриє перед нами якісь нові перспективи? Ну, важко сказати. Тут треба дивитися, хто працює над його підготовкою. Вони краще, мабуть, знаєте. Я думаю, ринки, ну, до прикладу, внутрішній Євросоюз відкриється нам ширше. Я думаю, що, в принципі, якщо в тому от контексті
в якому говорив міністр закордонних справ. З одного боку, він там критикуючи ЄС і говорячи про те, що не той вже, і при цьому висловлює такий стриманий оптимізм, я думаю, що певний якийсь прогрес намічається дійсно. Наскільки ми маємо сьогодні запропонувати щось? Та от ми хочемо, щоб Європа нам сьогодні ширше відкрила свої ринки, щоб наші товари більше туди там продавалися. Але наскільки ми готові сьогодні конкурентно спроможніми в першу чергу з європейськими товарами? Тобто, які ми програми можемо запропонувати ще й на цьому саміті? Зокрема, коли ви говорите про те, що ми от чекаємо, так просто лише говоримо, що конкретно ми можемо запропонувати? Які кейси сьогодні можуть бути цікаві європейцям в Україні? Я думаю, що в сільгоспвиробництво, тим більше, що тепер вже є можливість через ринок земельну реформу. Да, через земельну, да, це те, про що можна говорити. Звичайно, що зараз там в контексті того, що в тому числі від там представників Європейського Союзу лунає там про складність роботи з інвестицій, збереження інвестицій на території України, там тим більше на вищому рівні, це тут наразі про це складно говорити, але з іншого боку, ті, хто хоче заходити в Україну, вони все рівно заходять. Чому? Тому що з одного боку тут складно зберегти інвестиції, а з іншого боку тут і оборот цих грошей набагато вищий, і можливість їх швидше відновити і добитися успіху. Тому я думаю, що от є, сільгоспвиробництво, це, мабуть, той момент, про який варто було б говорити. Коли ви сподіваєтеся на зміцнення партнерства, зокрема, у сфері енергетиці? Тут багато ж факторів, бачите, в цю історію зараз можна вкласти. І Північний потік-2, і зараз історія з Угорщиною від сьогодні. Газ не транспортують через Україну, не беруть через нашу ГТС. І ми ж тут в Україні прекрасно розуміємо, що Росія використовує сьогодні це питання як зброю. Та? От для нас це можливість, це майданчик. От про це ще раз сказав. Знаєте, я знову ж таки, пригадуючи навіть в цьому контексті те, що обіцяли Німеччина з Сполученими Штатами, там розвиток зеленої енергетики, про яку йшлося, я не думаю, що це... Декларацію ви говорите. Да, я не думаю, що це все ж таки прямо така велика можливість для розвитку України і там і виробництва цієї там галузі зелених, там водневе, енергетика. Але це такий насправді доволі вузький сектор. Крім того, поки що не прийняти рішення до проведення цих коштів до кінця. І я би, знаєте, не став пов'язувати цю історію з енергетикою і уж тим більше з обходом газових потоків навколо України. З цим всім. Це щодо там як риторики під час переговорів, це логічно, так. От Україна, нагадувати, там займати жорстку позицію, там нагадувати про те, що от відбувається. Але все ж таки це окремі історії. Більше того, будуть ще і європейські розгляди, і європейські розслідування щодо там відповідності всіх цих речей до третього, по сертифікації, там відповідності до там європейської енергобезпеки, там третього цього енергопакету. Але це все. Я навіть думаю, що воно буде десь і там прийнятним для України, десь приятливим. Але ця історія все ж таки, якщо не на роки, то на багато-багато місяців. Тому тут би треба, може, було б дистанціюватися просто і використовувати це в інформаційному плані, як тиск під час переговорів, нагадувати так. Дякую вам, пане Дмитре, що були сьогодні нашим гостем. Ще раз нагадаю, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, сьогодні був у цій етерній годині. Вона добігає.